पंचतत्वात्मकं कृष्णं भक्तरूपस्वरूपकं भक्तावतारं भक्ताख्यां नमामि भक्तशक्तिकम्। श्रीवान् रासरसारं वंशीवटतटस्थित कर्षणवेदसनैर्गोपी गोपीनाथ श्रियस्तु नः। महाप्रसादे जननी सर्वसौभाग्यवर्धिनी आदियादिहरे नित्यं तुलसी त्वां नमोस्तुते। Today is very auspicious Tithi. Сьогодні дуже сприятливий день. Today is the Tirobhav Tithi of Param Aradhya, Param Pujya Srila Bhakti Rakshak Sridhar Dev Goswami Maharaj. Сьогодні день відходу Шріли Парам Гурудев Шріла Бхакти Ракшак Сридхар Госвами Махарадж. We always listen from Srila Guru Maharaj and Srila Bhakti Vigyan Bharati Goswami Maharaj that on the appearance and disappearance tithi of the Lord and His associates, we should always take this opportunity to glorify them. Ми завжди чули від Гуру Махараджа і Шріли Бхакти Vigyan Bharati Махараджа, що день явління і відходу великих ачар'їв – це дуже сприятливий день. I am not Radharani that one Sakhi will give to other and other will give to other and then they will give. Just do it and finish it. So anyhow, by remembrance of Guru Vaishnavas, Guru Vaishnava Bhagavan on their appearance and disappearance tithi, what we are getting? Пам'ятаючи Гуру, Вайшнава і Бхагавана на день їхнього явління чи відходу, що ми отримаємо? Everything inauspicious from our life will disappear. Все несприятливе, що є в нашому житті, воно щезне. What is the inauspicious thing in our life? І що ж таке це несприятливе? No desire for Krishna, no desire for love. Це те, що в нас немає бажання Крішни і немає бажання отримати любов. This is the biggest inauspicious thing which is haunting us. Це найбільш несприятлива річ, яка полює за нами, яка переслідує нас. We are not haunted by any ghost or any bad thoughts or anything. We are only haunted by this. На нас не нападають якісь духи чи якісь погані речі. Нас полює лише тільки оце бажання. That we don't have desire for Krishna. Таке бажання, що ми не хочемо Крішну. So that is the biggest inauspicious thing which is in our life. І це найбільш несприятлива річ в нашому житті. As a result, whatever is happening is not so pleasant. І в результаті цього все, що з нами відбувається, воно не настільки добре. So when we remember the glories of Guru Vaishnava Bhagavan, this inauspicious thing will go away. Але коли ми пам'ятатимемо Гуру, Вайшнавів і Бхагавана, то ці всі несприятливі речі, вони покинуть нас. And all auspiciousness will come in our life. І все сприятливе прийде в наше життя. What is that? І що ж таке це That сприятливе? is not the money, fame and all those worldly things. That is the desire to surrender to Sri Chaitanya Mahaprabhu. Це не гроші, це не слава, це не всі ці мирські речі. Це бажання віддатися Махапрабху. If we are really fortunate, what we are getting, a fortunate soul gets the taste for serving Guru Vaishnava Bhagavan. Якщо ми по-справжньому удачливі, то що ми отримаємо? Ми отримаємо смак служити Бхагавану. That is what is our real fortune. І це те, що по-справжньому, це наша справжня удача.
that we will get by remembering the pastimes of these Vaishnava acharyas. І ми отримаємо це, коли будемо згадувати розваги і життя оцих вайшнавів. We will get divine knowledge Ми отримаємо разом з цим and божественне also знання. realizations of that І knowledge. також ми зрозуміємо це знання. Knowledge with realization. Тобто в нас буде знання і зрозуміння. That is very important. І це дуже важливо. Anyhow, Srila Bhakti Rakshak Sridhar Dev Goswami Maharaj, he appeared on 10th of October 1893. І Шріла Бхакті 95. Шридгардев Госвамі Махарадж явився в цей світ 3 жовтня 1895 року. Near in Kalna, in Vardhaman district. Він народився біля Кални, в районі Мардгаман. His parents, they gave him the name Ramindu Sundar Bandhopadhyay. І його батьки дали йому ім'я Раманда Sundar Bandhopadhyay. And he came to Kolkata and got attracted to the personality of Srila Prabhupada of his lotus feet. І коли він приїхав в Калькутту, він привабився божественною особистістю Шрили Прабхупади, і він послухав, коли він почув його харікатху, він прийняв у нього притулок. And Prabhupada, when he initiated him, he gave him the name Ramananda Das. І коли він отримав ініціацію від Прабхупади, Прабхупада дав йому ім'я Рамананда Дас. And he was very much inclined in the service of Srila Prabhupada. І він дуже завзято служив Шрилі Прабхупаді. Many times we heard from Srila Bhaktivigyan Bharati Goswami Maharaj. Ми завжди про це чули від Шрили Бхактивід'ян Бхараті Госвамі Махараджа. What kind of nature he had, because he was traveling with our Param Gurudev. Our Param Gurudev and Sridhar Goswami Maharaj, when they were brahmacharis, they did preaching in Mumbai, they did preaching in Kolkata, they did preaching in Kovur, Chennai, so many places they did so much of preaching and developed those centers. Він знав його характер, тому що Шридхар Махарадж, він подорожував з нашим Парам Гурудевом в різних містах Індії, і вони відкривали багато проповідницьких центрів. So it was always seen. І він завжди бачив. It was always seen that how dedicated he was to serve the mission of Mahaprabhu under Srila Prabhupada. Це завжди було видно, наскільки він віддано служив місії під керівництвом Шрили They Прабхупади. were taking so much of whatever condition it was. Like once they went to Ambala, it's in Haryana, they went there for organizing one exhibition. That time Речей. there was no place to sleep also. І також не було місця їм, де зупинитись на Along with щоб Srila переспати. Bhaktivedanta Van Goswami Maharaj, they managed to sleep under one blanket and they passed their time. І разом з Бхактігіродо і Бан Госвамі Махараджем вони якось влаштувалися, і вони обоє спали під деревом і накривалися одним одіялом. Prabhupada is the most advanced personality of that time. He was like very advanced in utilizing of the technology. І Прабхупада в цей час він вже був досить таки просунутим у використанні технологій, сучасних We технологій. don't have that brains also. In that time, in 1923 and 25, that time Prabhupada was organizing exhibitions which was run by electricity, like В цей час Прабхупада, це був десь 1923-25 рік, Прабхупада він організував таку виставку, що ці всі фігурки, вони рухалися, там були двигуни невеличкі, і воно це все було як автоматизована виставка. like that. In 1923, it was a big thing when you make some murtis which are moving with electricity. В 1923 році це було щось дуже таке надзвичайна річ, що ці всі мурті, фігурки, вони рухалися від електрики. Today it may appear like a toy. Сьогодні це видається як іграшка, але тоді... So he was engaging his disciples to do that. І він займав своїх учнів, щоб вони робили це. And Sridhar Goswami Maharaj, he was always going in advance party
in all the programs of Srila Prabhupada to make arrangements. Шріла Бхактіракша Кшідгар Махарадж, він завжди їхав перед тим, як їхав туди Прабхупада, щоб все влаштувати програми. Sridhar Goswami Maharaj. Interruption is a problem, I forget. Slow break, yes, we can't help what it is. Anyhow, Sridhar Goswami Maharaj. Ні, мається на увазі interruption в перекладі, а не в тому. Ні. So, he received sannyas from Prabhupada and Prabhupada gave him the name Bhakti Rakshak Sridhar Goswami Maharaj. And Sridhar Goswami Maharaj, he went to Kovur, the place where Rai Ramanand Prabhu and Chaitanya Mahaprabhu met. Він отримав саньясу від Шріли Прабхупади, він отримав ім'я Бхактіракша Кшідгар Госвамі Махарадж, і одного разу він поїхав в Ковур, де Рай Рамананда зустрів Господа Чайтаню. So there what happens, Prabhupada instructed them to acquire some land for making the Padapita of Sri Chaitanya Mahaprabhu. І що ж там сталося? Прабхупада їм дав таку вказівку, щоб вони там знайшли землю, щоб влаштувати пам'ятку цих лотосних стоп Чайтані Махапрабху. So he went to the collector, like the officer. Collector, you know the collector? IAS officer. Government man. Yes, government official who has the power to allot the land and all other things of the city, asking for the land. І Махарадж, він пішов до землепорядника цієї місцевості і він попросив його землю. And when they were having this conversation, І коли вони розмовляли, the collector, he says цей that I землепорядник have studied сказав, the doctrines of Sri Chaitanya Mahaprabhu. To preach them, you don't need to make any mart. Він сказав, що я вивчав слова труди Махапрабху, і він сказав, що для того, щоб практикувати, проповідувати, не потрібно засновувати будь-яких матхів. Then Sridhar Goswami Maharaj, he was very bold in giving his answer, and he says, А Шридхар Махарадж one who is the slave of lust, дуже сміливо відповів: той, хто є рабом своєї хтивості, how they can even understand the meaning of the teachings of doctrines of Sri Chaitanya Mahaprabhu. людина може зрозуміти значення доктрини вчення Шрі Чайтані Махапрабху. When there is lust in the heart, we can't understand what Коли Mahaprabhu є is хтивість teaching. в нашому серці, ми не можемо зрозуміти, що вчить Махапрабху. Sridhar Goswami Maharaj, he says this to the person, І that you are the person who is the slave of lust. How can you understand what is the teachings of Mahaprabhu? І ще Шридхар Махарадж, він сказав цьому землевпоряднику, що якщо ти раб своєї хтивості, то як ти зможеш зрозуміти вчення Махапрабху? He got angry. І цей чоловік, він розгнівався. He said, I will not let these people get land here. Він сказав, він розгнівався і сказав, я не дозволю цим людям отримати землю в цьому місці. в But нашому місці. later, through our Param Gurudev, influenced by the personality of Sridhar Goswami Maharaj and our Param Gurudev, later the government allotted nice land on the bank of river Godavari. Але пізніше, під впливом Шридхари Махараджа і нашого Парам Гурудева, все-таки місцевий уряд, він виділив землю прямо на березі річки Годаварі. Because he felt sad. My name is Ramananda Das, and I was instructed by my Gurudev to find some place in the holy place where Rai Ramanand and Mahaprabhu had conversation. But I could not do it. Тому Махарадж, він відчував такий сум, він думав, що мене звати Рамананда, і мені Гурудев дав вказівку на місці того, де Рамананда говорив з Махапрабху, влаштувати цю пам'ятку про нього, а я не можу цього зробити. Later his personality attracted, and then they got the land. Але пізніше він настільки привабив цих людей, що вони дали землю. Sridhar Goswami Maharaj was in Mumbai. Одного разу Шридхар Госвамі Махарадж був в Мумбаї. He was in Mumbai, and then Theosophical Societies of India
it's a society І там, where було, they regularly have some religious discussions, debate, and all those things. і там було теософське товариство Індії, і в цьому товаристві люди часто мали якісь дебати про на різні на теми філософії Індії. And this Theosophical Society, they wanted to put the speakers of the monks of Gaudiya Math as the chairperson of that meeting. And upon the request of our Param Gurudev, Srila Bhakti-Rakshak Sridhar Dev Goswami Maharaj, no, it was some other place anyhow, I don't remember the history. Тобто це можливо було в іншому місці. One time in this program in Theosophical Society, all the speakers were speaking and presenting their philosophy. Everyone was given 15 minutes of time to speak. І одного разу на зібранні цього товариства кожен промовець йому дали 15 хвилин, щоб висловити свою думку. And when Sridhar Goswami Maharaj has to speak, І коли попросили Шридхара then Махараджа Srila говорити, Maharaj, he says Махарадж сказав, that Lord, you can't know him. що Господь такий, що ви не можете пізнати його. It's not possible that you can understand the Supreme Lord, you can see him. It is impossible. Це неможливо, щоб ви можете пізнати і побачити Верховного Господа. And speaking something like this, and then 15 minutes finished, І він таким чином and говорив. then he he concluded his speech. Минуло 15 хвилин, і він отак закінчив свою промову. They said, if Lord can't be seen, Lord can't be, you can't get him. What is the point that you became a monk and you are doing all this sadhana? А люди запитали його, They raised a question. якщо ви говорите, що неможливо побачити Бога, неможливо прийти до Нього, то який смисл, що ви стали монахом і ви виконуєте якусь садгану? Для чого? He says immediately that you can get him, you can see him. А Махарадж відповів, ні, ви можете побачити його і ви можете отримати його. They are so confused. How can you change your statement so quickly? Вони були спантеличені. Як же це так? Як ви так швидко поміняли свою думку на протилежну? You are a sadhu and you change your statement so quickly in a minute. You just said that Lord, you can't get the Lord, and the next moment you say you can easily get him. Ви садгу, і ви за хвилину поміняли свою думку, тільки що ви сказали, що неможливо побачити Бога, а через хвилину ви кажете, що вже дуже легко його побачити. Як це? Then he said А тоді він відповів. that you people gave me time limit, so I could only speak this much. Шановні, ви обмежили мене в часі, і я міг сказати тільки те, що я сказав. Then they requested him to speak 15 more minutes. Тоді вони попросили його, щоб він говорив ще 15 хвилин. Then he concluded his speech by saying, І тоді він підбив підсумок своєї промови, він сказав: it's true that you can't get the Supreme Lord by your own endeavors. Так, це правда, ви не можете отримати Верховного Господа своїми власними зусиллями. But he himself can reveal to the person to whom he is satisfied, he is pleased. Але він сам може відкрити себе такій людині, якою він задоволений, яка принесла йому So задоволення. one who is surrendered Отже, to the Supreme Lord, Lord reveals himself to that person. той, хто відданий Всевишньому Господу, то Господь відкриє себе такій особі. And whom he will reveal himself? І кому ж він відкриє себе? He says, Atah Sri Krishna namadi na bhaved grahyam indriyai sevan mukhaiva jivado svayameva smrityava. Він каже, це To those persons, those who are sevonmukh, those who want to surrender to the Supreme Lord, taking shelter in His lotus feet, through the process of chanting the holy name, Lord will manifest themselves, His name, His form, His qualities, His pastimes, everything will manifest in front of that person. Господь відкриє себе, все, своє ім'я, свої якості і так далі, тій людині, яка повністю присвятила себе Йому. In this way, when he concluded his Harikatha, І таким they were чином so він, impressed
and they requested them to make one mutt in Mumbai. Таким чином він зробив підсумок цієї харікатхи, і вони були настільки вражені, що попросили його заснувати один мат у Мумбаї. With the help of so many people of that society, that time, inspired by the personality of Sridhar Goswami Maharaj and his Harikatha, they started center in Mumbai. І таким чином під Gaudiya впливом Mission. і від натхнення Харікатхи Шріли Шридгари Махараджа ці люди з цього товариства вони заснували проповідницький центр Гаудія місії в Мумбаї. Now it is in Bandra, but during the time of Prabhupada it was somewhere else. It's a rented flat. In the flat they started this. Somewhere in Churni Road. І там на якійсь вулиці вони почали це, заснували це в орендованій квартирі. Anyhow, Sridhar Goswami Maharaj, one time he was in Assam with our Param Gurudev and all. Магарадж був в Асамі з нашим Парам Гурудевом і іншими. Srila Prabhupada, he wanted to install the deities there. І Шріла Прабхупада, він хотів встановити там божества. So Sridhar Goswami Maharaj, what he did, І що зробив he Шріла decorated the Госвамі? deities very nicely. Він дуже гарно прикрасив божества. He knows that Prabhupada will come and do all these things. Він знав, що Прабхупада приїде і він все інше буде робити. So let me do it so that I can, Prabhupada can can come and then whatever the important thing he has to do, he can do it. Тобто він вирішив, що він це, що Прабхупада приїде, щоб він не марнував свого часу, він зробить замість нього ці всі важливі речі, які потрібні. He put tulsi, he dressed the deities, he did everything. Він дів божества, він поклав туласі туди, він все зробив. When Prabhupada, he came there, І коли туди he saw приїхав the deities, Прабхупада, він побачив божества, he said they are already і installed. він сказав, вони вже встановлені. And then he did pronounce to those deities and then he walked out to his bhajan kutir. І тоді він поклонився божествам і повернувся назад у свій баджан кутір. Sridhar Goswami Maharaj, he thought maybe I have made a very big offense. І Шріла Шридгар Махарадж подумав, можливо, я зробив дуже велику образу. But Prabhupada, he says no. There is no offense for the person who is surrendered. Але Прабхупада відповів, ні, людина, яка віддалась, вона не може зробити образу. Like that Prabhupada accepted him in that way. От таким чином Прабхупада приймав He його. was very humble by his nature, Його, very gentle by his nature, always inspiring everyone to sing the glories of the Lord. він був дуже по своїй природі, був дуже смиренний і порядний, і всі його за це дуже любили. Always Він надихав encouraging інших. everyone to listen to the glories of the Supreme Він Lord. завжди надихав інших слухати славу Всевишнього He Господа. was giving very much emphasis on Shravan and Kirtan. І він особливо наголошував на тому, що ми повинні виконувати шраван і He кіртан. always emphasized on serving of the devotees, those who are advanced. Він також завжди наголошував на тому, що ми повинні служити відданим, які дуже піднесені, And listening to their Harikatha. і слухати Харікатху від них. We have to understand one thing here. Advanced means not like they, much better than us means we should serve them. Ми повинні зрозуміти, що In short, we have to serve everyone because everyone is good other than we ourselves. коротко кажучи, ми повинні, що дуже просунуті, це не якісь такі дуже-дуже. От кожен, хто кращий від нас, ми повинні служити їм, але ще коротше кажучи, ми повинні служити всім. Also, you have to understand, in this generation, someone who is sincerely trying to serve the Lord means it's not a small thing. Because today we have so many things to spoil our time and life, everything. Ми повинні розуміти, що наше покоління, якщо хтось хоче служити Господу, це вже не просто собі якась дешева річ, тому що зараз у нас є дуже багато речей, які крадуть наш час і псують наше життя. So in this condition,
if someone is struggling or someone is happily chanting and serving the devotees, means we should understand that we have to take their association. І в цьому стані, якщо ми бачимо, що хтось навіть страждає, але він намагається служити відданим і повторює святе ім'я, то це означає, що ми повинні спілкуватися з такими людьми. You can't find the standards of 1925 in 2025. You know, it's already 100 years. Generation, technology, lifestyle, everything changed. Ви не знайдете такого стандарту, який був в 1925 році, ви не знайдете його в 2025 році, тому що все змінилося. Суспільство, технології, все, стандарти, повністю все інше. After 30 years, if someone will chant one round, Якщо через he is 30 also років big Vaishnav. ми побачимо когось, хто буде повторяти хоча б один круг, то це також вже буде великий вайшнав. So anyhow, what we have to understand, Отже, що нам треба that зрозуміти? those з цього? who are advanced than us, we should always try to serve them, whoever they are. Той, хто більш просунутий від нас, ми повинні завжди намагатися служити таким, ким би були ми. Lord will put us in the right place where we will only progress. І коли ми будемо щиро намагатися служити, то Господь приведе нас в таке місце, в правильне місце, де ми зможемо легко прогресувати. Discriminating who is Kanishta, who is Madhyam, who is Uttam. Let this job be done by the Lord, not us. Не потрібно нам думати, ламати голову над тим, хто канішка, хто утам, хто мад'ям. Хай віддайте цю роботу Господові. When Lord does, He will bestow the best. When we does, we make ignorant decisions in our life. Тому що коли Господь зробить, то Він зробить найкраще з найкращого. Закрийте там двері, будь ласка. А коли... Ага. Close this door, or maybe put them out. Yes, some devotees there, but children will go outside now. So Yes. they're going. Але коли ми приймаємо, коли ми робимо якесь власне приймаємо рішення, то це завжди буде помилкове. So if we sincerely associate with such advanced devotees, we will progress in our sadhana. І якщо ми щиро будемо спілкуватися з такими просунутими відданими, то ми будемо рухатись вперед у нашій Sridhar садхані. Goswami Maharaj was always emphasizing on serving and associating with such devotees. І Магарадж він завжди наголошував на те, що ми повинні служити і спілкуватися з такими відданими. He instructed this to most revered Srila Bhaktivigyan Bharati Goswami Maharaj that you be Ugrasrava, means to serve, always engage yourself in the service of advanced Vaishnavas. І він давав настанови шановному Бхактивігян Бхараті Госвамі Магараджі, щоб він завжди був в товаристві просунутих вайшнавів. And Srila Maharaj one time, І одного I was разу with him and he told me, Шріла Махарадж, коли я був з ним, він people сказав think мені, I am a very big pandit or a very big scholar or a big devotee, but no. люди думають, Whatever I got, everything is only by serving the disciples of Srila Prabhupada, my Guru Vargas. By their mercy, whatever I got, I am today. Магарадж, Бхараті Махарадж, він сказав, що люди думають, що я дуже великий відданий, дуже великий пандіт, але насправді все, що я зараз маю і все, що в мене є, я отримав тільки завдяки тому, що я служив таким чином, оцим піднесенням вайшнавам. He said, I recorded the words of my Guru Vargas in my heart. Він казав, я записував слова моїх старших гуру в своє серце. He said, you people have recorders. We don't have anything. Where we recorded directly in the heart. Він казав, зараз ви маєте записуючі пристрої, а в цей час ми не мали нічого. І де ж ми записували? Ми записували безпосередньо в And he said, серці. you can see the result today. І він сказав, а сьогодні ти можеш побачити результат цього. Anyhow, Sridhar Goswami Maharaj, he had one thing, very special quality, that he says that we are the children of Saraswati, means Prabhupada. We can't remain without speaking Harikatha. І That was his one thing.
he always emphasized on speaking Harikatha, and he himself was also speaking. І Шріла Махарадж, він завжди наголошував на те, він казав, що ми діти Сарасваті, і ми не можемо жити без того, щоб говорити Харікатху. І все життя він завжди говорив і говорив. So anyhow, today is his Tiruvavtiti. Отже, сьогодні день його We should відходу, pray for his mercy. і ми повинні молитися про його милість. He is very merciful, very merciful. Він дуже-дуже милостивий. Did he chastise his disciples? I never heard. I don't know. Actually, no need to chastise. He was such a kind of personality. You just see him, you get scared. Питання, чи він часом Так, сварився своїми учнями, але Махарадж каже, що насправді така особистість не має потреби на когось сваритися, бо ви коли просто побачите його, то вам стане страшно. So anyhow, he was such a kind of attractive personality. От такий він був, така це приваблива особистість. His nature, I heard, he is very soft. He speaks very gentle. He Я speaks чув, very що soft. він був дуже м'який, він говорив так дуже вишукано, культурно. That's why I asked. So, like that. When we can hear his recordings also, we can understand that Коли ми чуємо how soft it is. записи його промов, то I heard, можемо he зрозуміти, speaks very наскільки він softly. м'який був. Я чув, він дуже так м'яко навіть говорив. Srila Bharati Maharaj also told me that Maharaj speaks very softly, like very Bharati gentle Госвамі way he Махарадж speaks. він говорив теж мені, що Шрідар Махарадж говорив дуже так But дуже looks м'яко. like he chastises. Але іноді це Because the виглядало- way he gives his Harikatha, if it is like one time they all went to, when they were in Ambala, the railway superintendent, this railway supervisor, he requested them to come and see God. There was one person, he was claiming himself as God, that I am God. Мгм. Був один випадок, вони їхали десь на поїзді, і один цей чоловік на залізничній станції, він сказав, що вийдіть отут на цій станції, я хочу показати вам Бога, тому що тут одна людина називає себе Богом. They said, no, we don't want. Sridhar Goswami Maharaj, he said, I'm not Але interested. Шріла Шридхар Госвамі Махарадж сказав цьому чоловікові, мені це не цікаво, я не But хочу. still, upon repeated request, he went. Але цей службовець, він знову і знову просив, і врешті-решт Шрідар Махарадж пішов. And this person who claims himself as God, he says, I am Krishna, I am Jesus, I am Allah, I am І цей Chaitanya, чоловік, I am який everything. називав себе Богом, він, коли Махарадж туди прийшов, він сказав, а я Кришна, я Ісус, я Аллах, я все. Sridhar Goswami Maharaj looked into him and he said, you should mind what you are speaking because you are speaking to a sensible person. І Шріла Шридхар Госвамі Махарадж на нього подивився і так сказав, ну тобі варто було би трошки думати, про що ти говориш, тому що ти говориш до нормальної тверезомислячої людини. No, he became angry. І That тоді, God, he became angry. Бог розізлився. So what he did, he start to, like loudly scream and say that someone, the leader of Soviet Union is my dog and the president of America is my cat. І тоді цей Бог, він почав верещати, він кричав, що президент Радянського Союзу, він мій пес, а президент Америки мій кіт. So now his disciples, his devotees, І тоді, they are saying to Sridhar Goswami Maharaj, you made our God angry. учні Бога сказали Шридхару Махараджу, слухай, ти розізлив нашого Бога. Maharaj was like very peaceful, silent. Махарадж він так вмиротворено собі тихенько сидів. Then the supervisor of the railways, he said it is the conversation between the God and the devotees, so please don't stop. Але цей службовець залізниці, він сказав, ні, будь ласка, не зупиняйте цю розмову, тому що це розмова між Богом і його відданим. Sridhar Goswami Maharaj silently asked him, what is your problem? As God? Шріла Шридхар Госвамі Махарадж запитав Бога, в чому твоя проблема? Why you are so frustrated? Чому ти так розізлився, вийшов в себе? He says, I was in the army А він сказав, and my wife, she died behind and no one helped her. я служив в армії, а моя жінка, вона померла і ніхто не допоміг їй. I was serving the country Я служив країні,
and no one saved my wife. Але ніхто не врятував мою дружину. Why should I serve the people? Why should I serve the country? Now it's my time to cheat them, so I am doing it. То чого ж я маю служити людям і чого я маю служити країні? Зараз прийшов мій час, щоб я обманював цих дурнів і хай вони служать мені. Hearing these words, some people they ran away. What this crazy person? Then they all left. І почувши ці слова, дуже багато людей просто зрозуміли, що він божевільний, і вони повтікали звідси. Sridhar Goswami Maharaj, he says, А Шріла Шридхар Госвамі Магараш those сказав, who left, they are saved. ті, які втекли, вони спаслись, вони врятовані. Those who left that person, they are saved. Ті, які пішли від цього чоловіка, від Бога, вони врятувалися. So like very boldly, challenging the person and then not accepting things means when something goes wrong, definitely he would have chastised. І він так досить сміливо прийняв цей виклик і означає, що якщо все-таки щось робилося неправильно, то він міг говорити досить таки жорстко. And also so powerful personality І така that могутня person особа. could not hide his heart in front of him. І перед такою могутньою особистістю жодна людина не зможе сховати, що в неї робиться в He серці. just opened up and he said that I am cheating the people. І оцей так званий Бог, він просто відкрито сказав, що я обдурюю, обманюю людей. So now he is cheating, saying that I am God. І зараз цей обманщик, він каже, що я Бог. And also one time, Також Srila Bhakti Sri Rup Siddhanti Goswami Maharaj одного разу and Srila Sridhar Goswami Maharaj and our Param Gurudev, і they Шридхар all Магараш, went for Парам one Гурудев. program Вони поїхали на одну програму, where Siddhanti Maharaj, he was giving і Harikatha. там Сіданті Махарадж, він говорив And Гарікатху. then he started to speak about Vivekananda and Ramakrishna Paramahamsa there. Махарадж почав говорити про Вівекананду і Рамакришну. And Bengal, it's very, very much is in the influence of Ramakrishna Paramahamsa and Swami Vivekananda is too much in West Bengal. Стіл. Of course, not only there, so many places. Ага. І навіть і тоді, і навіть до сьогоднішнього дня вплив Рамакришни і Вівекананди дуже сильний в Бенгалії. Of course, Vivekananda, you saw him. He is very charming. Yes. He preached Very Veda. beautiful. You visited America? Yes. yes. He is the Yes. first person to visit America from India. Він As a monk and then Вівекананда це був перший gave монах, lecture. індійський монах, який приїхав в Америку і давав там лекції. I joined, I decided to take like the life of a renunciate after reading the book of Vivekananda. Після того, як я прочитав книжку Very Вівекананди, interesting. я прийняв рішення, що я стану монахом. Це дуже цікаво. I used to go to Ramakrishna Mission only to see his pictures. І я ходив в місію Рамакришни He's лише so для того, щоб beautiful. подивитися, His побачити hair, картинки his Вівекананди. personality, his Ну, він- appearance, everything is very beautiful. Його образ, його лице, його волосся, ну він надзвичайно красивий чоловік. Anyhow, that is not our katha. Так чи інакше, це не тема нашої бесіди сьогодні. So, but their philosophy is not correct. Але The їхня problem is філософія, philosophy. проблема в філософії. We Їхня don't філософія have неправильна. problem with the person. Ми- The problem is with the misconception and the wrong presentation of the Ми philosophy. не маємо нічого проти нього, але проблема в тому, що вони неправильно представляють філософію. Our Guru Maharaj, when he went to Bangalore, Коли наш Гуру we Махарадж had був one в program in Бангалорі, Ramakrishna Mission, в нас навіть була одна програма в місії Рамакришни. and they publicized, І and вони- their auditorium was full. It was more than 1,500 people in their auditorium inside. І вони зробили рекламу, і ця аудиторія, їхня зал, де він набився, десь більше 500 людей прийшло на Where цю he лекцію. gave Harikatha on teachings of Bhagavad Gita. І Гурудев давав Гарікатху про вчення Багавадгіти. See, there in Ramakrishna Mission. Це було в місії Рамакришни. And we had one program in Chinmaya Mission, Swami Chinmayananda. І it's present here. Huh? Chinmoy. Chinmayananda, he passed away long back. He was like the time of Param Gurudev. Ага. But his center, Chinmaya Mission, is a very famous organization. You heard the name? Chinmay. They have the Only Sri Chinmay, waterhead the here in другой. Ukraine. Huh? Chinmay. They have
Mission here. Є. Yes, everywhere they have, I think more than 250 some centers are there. Мгм. Це Свами Ші Чінмой. Ми також мали одного разу програму в їхній місії. There also Gurudev had one program. So Some Bharati Maharaj, they all visited. І Шіла Бхараті So Махарадж, вони anyhow, всі when приходили сюди. Danti Maharaj, he was speaking very heavily, І цей Данті the local Махарадж, people got angry. він почав говорити дуже так громити філософію. They said no more program, we won't let your program happen here. І місцеві люди настільки розізлили, що вони сказали, ми більше не дозволимо вам проводити тут свої програми. So the people, the authorities of that area, they requested Sridhar Goswami Maharaj and Param Gurudev to cancel the program and to leave the place immediately. І відповідальні люди в цій місцевості, вони сказали Шридхару Махараджу і Парам Гурудеву скасувати всі програми і забиратися. Param Gurudev convinced them to have the program for next 2 days, and Sridhar Goswami Maharaj gave Harikatha. Introduction speech was given by Param Gurudev. After that, Harikatha was spoken by Sridhar Goswami Але Maharaj. все-таки Парам Гурудев, він говорив їх, і він зробив так якби вступну промову, і 2 дні говорив Харікатху Шридхар Махарадж. Sridhar Goswami Maharaj says, Even- who are we? We are the messengers of servants of Sri Chaitanya Mahaprabhu. І він Махарадж казав, хто ми такі? Ми посланці, ми слуги Шрі Чайтані What Махапрабху. we are speaking is the message of Mahaprabhu. It is not our message. If you feel disturbed by this message, you should write to Mahaprabhu. You should write to Vyasadeva, because it is their teaching, not our teaching. сказав, це We are що- only bringing their teachings in front of Те, you. що ми говоримо, це не наші слова. Ми принесли послання Магапрабху. І якщо воно вас дратує, то ви повинні звернутися і написати Магапрабху, і написати В'ясадеві. Тому що ми не видумуємо нічого свого, ми просто принесли їхнє. We have very strong faith in the teachings of Vyasadeva, in the teachings of Mahaprabhu. But still, if someone can present something superior than the teachings of Mahaprabhu and Vyasadeva, we will not hesitate to to accept that philosophy. Але незважаючи на те, що ми маємо сильну віру в послання і філософію Магапрабху, якщо хтось зараз з присутніх тут розкаже якусь філософію, яка вища від філософії Магапрабху, ми не вагаючись відразу приймемо цю вищу філософію. He says in the scriptures, it is clearly said that Supreme Lord is Krishna. Він сказав, що в Писаннях ясно говориться, що By Верховний Господь це Vyasadeva. Кришна. І це сказав В'ясадев. Then what is the point of diverting people in the worship of different other demigods? Тоді який смисл навертати людей на служіння іншим різним богам? He quoted few verses from Bhagavad І він Gita, процитував кілька віршів з Бхагавад-гіти. and then he says about Jivedaya. І тоді він сказав про Джіведаю. When you talk about Jivedaya, he was addressing to the people of Ramakrishna Mission, saying, you people, you eat meat, you eat fish, you eat eggs, everything. І коли він So, in your idea, that Jivedaya means you have to specify that only human beings. This is not accepted. І він звернувся до цих людей місії Рама Крішни. Він сказав, коли ви говорите про ідею Джіведая, тобто любов до живих істот, то ви повинні чітко вказати, що мається на увазі тільки любов до людини, тому що ви їсте рибу, ви їсте тварин. After his Harikatha, people were so attracted. Those who rebel their program, those who revolt their program, they only requested and finally asked them to make one mutt there also. І після того, коли люди почули його хатху, то навіть ці люди, які протестували проти їхніх програм, вони настільки надихнулися, що вони попросили їх також зробити в цьому місці один мат. Even when people become completely negative, then also they can change them, they can mold them, and they can make them devotee, sincere devotee. That was the power these personalities they had. І люди, які були настроєні вороже до них, повністю вороже, завдяки тому, що вони слухали Харікатху, вони наверталися і вони міняли свій настрій щодо них. So today is his Tirobhav Tithi. And always he was
glorifying, always he is adoring all his god brothers, whoever has done the service for Srila Prabhupada. Even though they are younger to him, then also he was doing that. І сьогодні день його відходу, і ще його особливістю було те, що він завжди прославляв своїх духовних братів, які робили служіння Прабхупаді, навіть якщо ці духовні брати були молодші за нього. One time in Mayapur about our Param Gurudev, he says to Jajavar Goswami Maharaj that the place where all our efforts are done, then Madhav Maharaj, his effort starts. Одного That разу, kind of energy he had. This was revealed to everyone in Mayapur by Sridhar Goswami Maharaj only. Одного разу в присутності Джаджавар Махараджа, Шридхар Махарадж, він так прославив нашого Парам Гурудева. Він сказав, що там, де закінчуються наші зусилля щось зробити, тільки Мадава Махарадж з цього місця тільки починає. And he learned this from the incident of Kovur Gaudiya Math. І він знав це з одного випадку, який стався в Ковурі в When Гаудії. Sridhar Goswami Maharaj says that we tried so much, but still nothing happening. I think we should go to Chennai, we should go to Madras and continue our preaching. І там був якийсь випадок, і вони не могли нічого зробити. І Шридхар Махарадж сказав, що ми скільки намагалися тут зробити, нам нічого не вдається, через це ми повинні повернутися в Ченнай і там Then проповідувати. Param Gurudev told him, they were brahmacharis that time, that we have made any special effort till now. Let's try. Але Шріла Парам Гурудев в цей час він ще був брахмачарі, і він сказав Шридхару Махараджу: ви знаєте, я не бачу, що ми до цього часу прикладали якісь великі зусилля тут. А давайте ми ще спробуємо. When they both took sannyas and they both had disciples and they were meeting after Navadip Parikrama in their mat, then Sridhar Goswami Maharaj reveals this in front of everyone, that in the case of Madhav Maharaj, this is not applicable. For me, he is like Vakreshwar Pandit. He has that ability that he can dance for 3 days, 3 nights continuously. Means he has so much of energy. Що і Шридхар Махарадж, після того, як і Мадава Махарадж, і вони були саньясі, вони мали своїх учнів, він відкрив це, що сталося в Маяпурі на одній зустрічі. Він сказав, що я бачу по Мадаву Махараджу, що він, де інші вже не можуть нічого зробити, він може безперервно кілька днів робити, така енергія в нього є. Що він як Вакрешвар? Він як Вакрешвар Пандіт, який може зробити все. 3 дня. 3 дня, як Вакрешвар Пандіт, 3 дні танцював. So anyhow, today is his Tirubhavati. We are not his direct disciples. We only know few things which we heard from our Guru Vargas. And whatever we could remember, I could remember in my brain. For my own purification, I try to speak. Our Guru Maharaj always used to say one thing, that we have never seen these acharyas like Prabhupada, Gaur Kishore Das Babaji and all the Parampara, Rupa Goswami and all. But the one who is non-different from Rupa Goswami, one who is non-different from Prabhupada is Gurudev. We saw him, so we pray for his mercy, so that through the mercy of Gurudev, one day the pastimes, the glories of these great personalities are revealed in our heart. Ми не є його прямими учнями, ми не є, але я згадав те, що помістилось в моїй голові